Ну і не дарма ми зачепили тему судів, адже в Україні назріває нова цікава судова, можна сказати, війна. Так от, Верховний суд визнав незаконним указ Володимира Зеленського про скасування призначення Олександра Тупицького суддею Конституційного суду України. За словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, це рішення спрямовано проти конкретних законів про очищення Вищої ради правосуддя, про перезапуск Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Мовляв, без цих законів корупцію в судовій гілці влади України неможливо перемогти. Натомість адвокат Тупицького Олександр Лещенко в коментарі «Українській правді» назвав рішення Верховного суду законним і обґрунтованим і додав, що наразі президенту треба думати, що робити з тими діями, які він вчиняв стосовно судді Конституційного суду. Нагадаємо всю ситуацію. В березні президент Зеленський скасував указ про призначення Тупицького суддею КСУ, що автоматично означає його звільнення. До цього його кілька місяців відсторонювали від посади через оголошення підозри у введенні суду в оману та примусі свідка до відмови від надання свідчень. І про сьогоднішнє рішення Верховного суду поговоримо з Богданом Бондаренко, експертом з конституційного права. Богдане, вітаю вас в Київ-Ньюзрумі. Добрий вечір. Добрий. Отже, Верховний суд визнав незаконним указ президента Володимира Зеленського про скасування призначення Олександра Тупицького суддею Конституційного суду. Тобто це означає, що Тупицького зобов'язані поновити на посаді і виплатити йому зарплату за час відсторонення, так? Ні. Ні, цікаво. Справа в тому, що укази президента в першій інстанції розглядає касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду, а є ще можливість оскаржувати, власне, в Великій палаті Верховного суду. Тому поки що є ще у президента 30 днів для того, щоб оскаржити його. І після того, як Велика Палата винесе остаточне рішення, тоді можна буде вже говорити про те, що рішення суду набуває законної сили. Ось десь так ситуація виглядає. Угу. Ну, ми знаємо, що в Офісі президента сказали, що будуть оскаржувати, але питання наступне ось про що. Чи взагалі уповноважений президент приймати рішення про звільнення чи припинення повноважень суддів Конституційного суду? Звісно, що ні. І про це говорили з самого початку, про те, що цей указ є сумнівний з точки зору законності і конституційності. Я не можу використати категорію незаконний і неконституційний, тому що кожен раз це визначає суд. Але якби, наприклад, загалом полягає ситуація в тому, що всі говорили про величезну кількість проблем, які є з цими актами. А ця історія не є новою. Всі попереджали, ті, хто трохи тямлять в праві, попереджали, що так воно і буде, і це відбулося. Про те, що це зроблено з якоюсь там метою, щоб не дати можливості провести якісь там нереальні реформи, і для того, щоб, власне, Конституційний суд це заблокував, це область, ну, навіть не припущення, а більше фантазії. Значить, чому про це говоримо? Значить, по-перше, президент не може скасовувати укази про призначення. Але точніше, навіть так, скасування указів про призначення – це нікчемна дія, яка не має мати ніяких наслідків. Якщо за її результатами хтось говорить про те, що треба, значить, судді звільнити займану посаду, то, власне, цей закон в цій частині є незаконним. Абсолютно чітко касаційний адміністративний суд про це сказав. Те, що зараз у нас з'явилася інформація, що Конституційний суд ухвалив рішення про визнання конституційним закону про мову, те, що зараз говорять, що це все, значить, демарш старої системи суддівської, просто заради того, щоб відкатати поступ неймовірних реформ, то це область припущень, і мені здається, що вони трохи перебільшують. Дуже проста теза. Президент не має права звільняти суддів Конституційного суду. Президент не має права скасовувати укази про призначення будь-кого, кого б він там не призначив, в аспекті того, що далі воно тягне за собою звільнення. Є певні процедури. Процедур треба дотримуватися. Якщо ви не дотримуєтесь процедур заради якогось вищого блага, то, як я зрозуміло, в більшості випадків тільки вам, то ви ризикуєте на те, що в країні почнеться ще більший хаос, ніж він є на сьогодні. Ну от сьогодні адвокат Тупицького написав, що президент України не має права після призначення суддею Конституційного суду приймати рішення про звільнення судді, те, що й ви говорите, бо так прописаний чинний закон. І, по-друге, законодавство не передбачає можливості скасування акту індивідуальної дії. Тобто, по суті,
Я правильно зараз розумію, справа після рішення Верховного суду навпаки повернулася в правову площину, так? Так, ну треба дочекатися ще рішення Великої Палати, тому що я чому на це звертаю увагу? Бо в Верховному суді зараз з таких, скажімо, указів президента, які є досить неоднозначними, там різноманітні санкції, укази про відсторонення Тупицького, які були ще до цього, укази про звільнення суддів Тупицького і Касмініна, вони розглядаються вже півроку. Деякі з них, та і будуть розглядати ще далі. Скільки часу буде розглядати Велика Палата, теж невідомо, і навряд чи це відбудеться швидко. Я нагадаю, що скасований указ про призначення Тупицького був разом з скасуванням указу про призначення Касмініна. А по Касмініну ще рішення немає, і навряд чи буде раніше вересня. З огляду на все це, просто констатуємо наступний факт, що це ще все, весь цей рух ще буде затягуватися. Максимально сильно в судах, щоб воно довше часу пройшло. Ти бачиш, у Тупицького через рік повноваження закінчуються. І, тобто, як ну хочеш, ну він все одно піде з суду. Ну, власне, от я думаю, що зараз вони зробили, я маю на увазі, офіс свій крок і буде тягнути час для того, щоб, власне, ну, якомога ж більше часу. А взагалі в Офісі Президенту є шанс виграти в цьому протистоянні от проти Верховного суду? Як, ну, на мою думку, позиція така, що це неконституційно і незаконно. Але у суддів Великої Палати можуть знайтись якісь інші аргументи. Хоча я їх зараз абсолютно не бачу. Тобто є два варіанти. Перший варіант – натиснути на Верховний суд. Другий варіант – дійсно, що Верховний суд запропонує самостійно, без будь-якого тиску, інші аргументи. Чи є якісь шанси у Офісу? Звісно, є. Ну, якби, це ж Україна, якби, ну, як можна Логічно. Говорити про те, що у них шансів немає. Добре. Просто час ще буде йти, і ну, лише час покаже, хто вийде реальним переможцем. Якщо говорити про нас з вами, тобто про звичайних українців, як оця вся ситуація, оцей конфлікт між Банковою і Конституційним судом відобразиться на нашому житті? Ну, дивіться, давайте класний приклад з попереднім періодом. 2010 рік. Значить, Конституційний суд ухвалює три рішення, крайнє з яких стосується повернення форми правління до президентсько-парламентського. З парламентсько-президентського і президентсько-парламентського. Як це стосується українців? Да ніяк, вирішили українців в 2010 році і забили на це. Але насправді напряму стосується. Прошу? Кажу, насправді напряму стосується від того, ну, яка в нас форма влади. Прийшов 2014 рік. І якби ось так воно стосується. Просто причинно-наслідкові зв'язки, вони трошки складніше, ніж, ну, такі дуже, там, не знаю, ніж все інше, те, що відбувається в більшості в нашому житті. Так, є добре. Інші приклади. Ну, дивіться, у президента монобільшість. Є президент. Парламент починає ухвалювати якийсь закон, який є неконституційним. І напряму стосується кожного з вами. От всім не подобається карантин, да? Ну, от, наприклад, по карантину чи ще чомусь, хоча це такий не самий класний приклад. Значить, президент його підписує. Ви хочете це перебрати, ну, переграти всю ситуацію, сказати, що це не конституційно. Куди ви підете? Конституційний суд. А що в конституційним судом? Заблоковано. От ну, частково, так? Ну, от як на це вас вплине? Ну, з однієї сторони здається, що ніяк. А з іншої сторони, якщо трохи подумати, то, мабуть, вплине. Добре, а як тоді вся ця ситуація відобразиться на стосунках з міжнародними партнерами? Ми ж розуміємо, що вони так само вимагають від України якихось певних рішень і так само, напевно, вимагають якихось рішень з приводу Тупицького і взагалі цієї ситуації, яка не може поки півроку, як ви кажете, розв'язатися. Знаєте, іноді позиція міжнародних партнерів, принаймні, як вона ретранслюється в Україні, виглядає дуже двояко. З однієї сторони, ми хочемо правил, процедур, щоб був закон і тому подібне. А з іншої сторони, оцих поганих хлопців, чому поганих, бо ми так вирішили, давайте кудись в сторону. Ну, от якби, як це буде відображатися? Ну, ніяк, ну, якоїсь підтримки, скажімо, в тому процесі, який був для Конституційного суду, надано не було. Навіть, ну, чому це відбувається? Ну, тому що, насправді, з політологічної точки зору, вже не з точки зору конституційного права, хоча ці речі дуже важко розмежувати, ну, є декілька концепцій, там, внутрішньої і зовнішньої легітимності. Так. Внутрішня легітимність передбачає схвалення, наприклад, як і масами певного рішення, так само передбачає схвалення певними соціальними групами, які є дуже важливими, ну, олігархами, там, депутатами, великим бізнесом, ну, і тому подібне.
А є ще зовнішня легітимізація. Так от зовнішня легітимізація, там, на банальний приклад, на виборах президента, щоб інші лідери країн тебе привітали. Так? Ну, або, да, наприклад, логічно, так само да. Зовнішня легітимізація в питанні Конституційного суду, це в нашому випадку висновки Венеційської комісії, позиції там різних міжнародних проєктів. А їхня позиція в цьому аспекті полягає в тому, що, ну, якщо нельзя, але дуже хочеться, то можна. Ага, ну, ось так. От, власне, цікаво. А, дякуємо вам, Богдан Бондаренко, експерт з конституційного права, щойно був в ефірі Київ Ньюзруму, і намагалися ми з ним розібратися, до чого ж призведе оця ситуація, яка сьогодні сталася, в тому плані, що Верховний суд України скасував рішення президента про скасування, призначення Олександра Тупицького суддею Конституційного суду. Ну, насправді багато суддів і в Україні, і суддів, і тому маємо зараз те, що маємо.